Всім привіт, друзі! Отже, вечір понеділка, 8 вересня. 2 дні, субота, неділя займалися аджикою, огірками. Сьогодні понеділок і займаємося уже помідорками. Зараз заквасимо помідорки, вам покажемо. Дівчатка, у мене не кулінарний канал, ви щось переплутали. Я просто в форматі влогу, домашнього влогу, показую, що я роблю вдома. І як я це роблю. Детальні, знаєте, рецепти з розграмовками я ж давати не буду. Коля прийшов. Значить, і сьогодні таке відео, що ми показуємо вам, як ми квасимо помідорки. От, прийшов Коля. Сьогодні ж день робочий. Так, і тому, знаєте, як все показуємо те, що відбувається в нашому житті. От, і приємного вам перегляду. Думаю, що закваска помідорів вам сподобається. Дівчата, в мене на столі помідори. Це сорт чумак, як ви вже зрозуміли, я ж розказувала. І будемо ми зараз їх заквашувати. І заквашувати ми їх будемо, знову ж таки, в пластмасових відрах, які ми вам показували, купували в епіцентрі. Друзі, всю закваску, яку ви купуєте на базарах, а я знаю, що більшість людей купують цю закваску, і помідори, і огірки, там у продавців все заквашено в таких відрах. Це пищевий пластик. І закваска робиться зараз так. В такій тарі всі це роблять. І я знаю, що в моїх коментарях є люди, яким не сподобалося це. Друзі, я не заставляю нікого готувати за моїми рецептами, і я нікого не навчаю. Якщо вам треба заквашувати, будь ласка, купуйте керамічні бочки великі, вони дорогі, вони є, шукайте. У мене не входило в плани, я просто для своєї сім'ї готую, і я не претендую на те, щоб ви робили так, як я. Тобто я показую просто на своєму каналі те, що роблю я. От. А ви вже просто дивіться, кому подобається, беріть за приклад, кому не подобається, не беріть. От, але інакше, да? Яку тару ви можете запропонувати? Іншої тари нема для заквасок. Подивіться на ці гарні помідори. Я не можу на них налюбуватися. Це чумак, сорт чумак. Ось. Так що починаємо процес. Так, робимо бочкові помідори сьогодні. Подивіться, ось уже все наготовано. Значить, що нам потрібно? Коля, в коментарях дівчата понаписували, що їм треба прямо детальний рецепт. Детальний, вам грамовку треба. Грамовку, скільки листячка, да, ну, це смішно. Будь ласка, озвучуй. Значить, що нам треба? Будь ласка. Кажи, Листочки чорної смородини. Так. Бачите, ну, як вам скільки штук? 10, 20. Так. Листочки вишні. Так. Бачите, вишня, листочки. Так. Все помите. Перчик гострий. Це дуже гострий, тому його мало взяв. Листя хріну. Листя хріну. Так. Далі. Корінь хріну. Укропчик з зонтиками. Угу. Ось. Помідори. Так, зараз я покажу помідори, тому що ви бачили гіркою на столі, так? Так. Чесничок і хрін. Ну, це я вже порізав, так, це зараз я порізаний, так? І ось наші відра. Деяких наших коментаторів дуже смущає ця тема. Значить, Коля, що я хочу сказати? Готуємо ми для себе. Ну, друзі, ми ж не для вас готуємо, ми для себе. Дозвольте нам обирати тару ту, яку ми хочемо. Ось вона, наша тара.
Для себе ж, кожен з вас для себе ж поганого не зробить, так же і ми. Це пластик харчовий, він нічого поганого не має. А як судочки пластикові беруть собі бутерброди, діти в школу. І багато глядачів. Є харчовий пластик. Я впевнена в цьому. В холодильнику зберігають в пластикових контейнерах залишки їжі. Я це просто бачу у блогерів постійно. Я ніколи цього не роблю. А от засолку, засолку ми робимо в таких ємкостях. От, будь ласка, слідкуйте. На ваших очах все робить. Будь ласка, Да. Все. Так, листочки. Навіть оці гілочки, я зараз трошки поріжу гілочок цих з вишнею, з листочками. Так. Все дуже швидко. І це швидко робиться, це ж засолка. Хрін порізав, бачите, такими слайсиками. Ну, я ще буду дорізати. Так. Хрін, чесночок порізаний. А взагалі, от знаєте, я минуле відео зробила на таких емоціях, на такому позитиві. Люди понаписували, тому що дуже багато господинь на Ютубі. Смородині листочки кидаю. Господинь на Ютубі дуже багато. Друзі, заведіть собі канал, будь ласка, і показуйте там детальну розграмовку рецептів. У мене не кулінарний канал, я просто вам показую, що я роблю вдома. Це, так, це, як так можна сказати, лайфстайл, да? Так. От показую, що я роблю вдома. Будь ласка, до вашої уваги. Так. Так, тепер що там? Так, ще Хрін. підрізаємо. Ріжемо Так. хрін. Ріжемо. Туди я закинув, а сюди ще ні. Ось кидаю хрін. Ось. Чесничок. Да. Чесничок взагалі можна отак ось подавити. Раз. Можна. І кидати ціленький. Так. І ціленький, да. І так, як завгодно. Як Хочете завгодно. Так, от. Є різні методи. Да. Давити, Все дуже різати, легко. да? Так. Угу. Вон краса Все, яка. будь ласка, ніяких секретів. Все, дивіться. Ніяких секретів, да. Все. Все. Боже, поможи. Так. І тепер помидорчики пішли. Так, тепер що? Продовжимо. Ще забув сказати ось. Перець горошком. Угу. Чорний перець горошком. Да. Точно так. Ось насипаємо там. Я їх рахувати не буду, так що Ну, показано приблизно, так, ну, скільки. дивіться. Бачите, ось. Да. Приблизно. Все. Все, пішли помідори. Одна написала, що ви сильно заморочуєтесь. Друзі, не вводьте мене в ступор, тому що я зрозуміла, що серед моїх глядачів люди не готують. Люди просто не заморочуються і нічого не готують. Тому так дико їм, що я показала і в пластику, і не в пластику, і як я показала. Це ж ми не кожного дня робимо. Це ми робимо один день, навіть не один день. Це Ну, на рік. 2 години чи година це займає. Скільки Так. це займе? На рік, все. На рік, один раз на рік це Один робиться. раз на рік і ми нікого не заморочуємо. Вам не подобається таке, ну не робіть. Не робіть, дівчатка. Ну, Да. Ось з таким настроєм. Тобто ваші коментарі, вони теж блогера заряджають в певному сенсі на наступний ролик. Ось наступний ролик, він уже такого настрою, друзі. Так, але нам це не, знаєте, як то кажуть, зрозумійте правильно. Мені, Вам зрозуміло. що ви хочете сказати, залиште при собі. Я роблю так, як я роблю. Все. Це робиться для моєї сім'ї. Так. І смачного нам, тому що коли ми готуємо для себе, у нас все дуже смачно. Я була за різними столами у різних людей. Люди пригощають, і ти складаєш враження, смачно у цієї господині чи ні. Скажу відверто, воно не завжди смачно у деяких людей. Ми готуємо так, що ще ніхто не сказав,
що це Так. не смачно. Нам подобається. Ну, спробуйте. Так, у нас завжди смачно і нашим гостям смачно. Так. От, тому, кожний вибирає для себе. І хто буде заморочувати, не буду називати цю коментаторшу, будь ласка, не Червоний заморочуйтесь. перчик. Так, а ми заморочуємось. Пішли, вибрали на оптовому ринку Раз. чудові помідори, Так. чумак. Ми ж не беремо погану продукцію, а ми купуємо гарну продукцію завжди і робимо з неї дуже смачно. От 24 кілограми це обійшлося скільки? Да. 410 гривень. Да. Ну, ящик банановий. І, Отаких помідорів, Коля, і 400 гривень. Да, Це да, дуже да. великі гроші. Ні, Раді 400 гривень так упадать літо, вибачте мене. Я знайду гроші, щоб на це закупити і зробити самому. звичайно. Ви ж не смішіть мене. Не смішіть, тому що упадати все літо на грядках. Да. Я буду говорити свої думки. Це мій канал, Так. шановні. Ви можете погоджуватися чи не погоджуватися. Я ж кажу, минуле відео було заряджено позитивом. 1600 переглядів. А тут, в цьому відео, я буду говорити все, що я думаю. Подивимось. А то так, у нас народ впадає на грядках на своїх все літо, вони нікуди не їздять, вони пишуть, що хтось там їздить на моря і це погано, а у них все добре, бо вони на грядках все літо. Розумієш, Коля? Диви, які помідори. Да, Один да. в один. Ну, От. А ми без грядок і отак у нас все. о, Не гірше за людей. конечно. Як то кажуть. Не гірше за людей. А може ще й краще. Ось так. О, дуже гарно, Коля. Чудово. Все, скільки? Да. 5 хвилин пройшло. 5 хвилин, Це дуже ми нагружаємо когось. ні, засолювати взагалі ж то воно Конечно. швидко і. Так? Отак. Давимо. Да, я покажу, як ти це робиш. Ну отак. Раз. Ага. Раз. Можна так ось розчавити. Неважливо. Можна порізати. Можна. Отак. Це вже хто як бажає. Воно Можна. там все рівно, з нього підуть ці аромати. Так. Може хтось любить такий ціленький зубочок їсти, будь ласка. Вам ми його кинемо. Хто любить такі цілі зубочки. Вони теж віддають аромат, але там частина аромату зберігається всередині зубка. Так. А якщо так подрібнити дрібненько, то воно краще віддає свої цілющі аромати. Будь ласка. О. Листочки. Смородина. Ти ближче показуєш, що ти мої трюки показуєш. Ти відео показуєш. Я і відра показую. Все, дивіться, які листочки смородини. Якщо їх отак подавити, який аромат. На, нюхай. Дуже пахне. Можна навіть отак подавити їх, щоб ще краще було. Да. Ну, бачите? Краса неописуема. Все. І отак слоями. Мочоні помідорчики. З бочки, бочкові помідори. Смакота буде. Да. Да. Листочки з вишні, будь ласка. Ще перчик додамо. 5 хвилин. Все, будь ласка. Хоп. Так сказать, все в прямом эфире. Все. Ну да. Не прямой эфир, а как это, онлайн. О. Да, онлайн. Раз. Да. Ще хрін поріжемо. О, будь ласка. Раз. Все, далі пішла порція. О, покажи помідорчики. Бачите?
Ну, я ж уже показувала, як вони Шикарнючі, лежали шикарнючі. на столі. Ну, да. Все, будь ласка. Угу. І це ж не всі 24 кілограми. Тут я не знаю, там ще такий десь, ще така миска є. Ну, ми робимо тільки 2 відра. Да. Вистачить нам. Вистачить Ну, нам. У нас навіщо? ще огірки. До речі, огірки, не перемикайтесь. Про огірки буде відповідь на коментарі. Да, Кого зараз. цікавило, що з ними далі робити, я покажу Да. зараз. Добре. Добре. Спеціально зробив витримку, щоб показати людям, відповісти на їхні питання. Угу. У кого виникли питання. Так. Ну, все, бачите? Так, ще трошки підріжемо зелені. Хоча це зелень піде нагору. Ще укропчик я забув порізати. Так. О. Угу. Все. А це все буде на кришечки нагору. Так, ще можна листочки вкинути. Вишневих. Кашу маслом не испортить. Да. Да. Бочкові помідори, це ж навіть не можна їх порівняти з консервованими. Ми консервовані помідори вже не робимо. Тому що бочкові, ось це смачно, так. Так. А консервовані не, ну, вони не до чого. Навіщо? Так зачем же? Так, колись раніше робили консервацію, консервовані помідори, зараз ні. Коля, тут кришка може не закритися. Закриється, я ж все поміряю. Кришка. Все буде добре. Да, все буде добре. Знімаю твої руки. Будь ласка. Знімаю руки, які працьовиті Так. для сім'ї. Так. Дівчатка, можете не заморочуватись? Робимо Я ж, красоту своїми руками. да, я не претендую Так, на перчик те, щоб ще ви добавить перчик. брали за зразок все, що ми робимо на нашому каналі. Цей перчик я отак розрізав вздовж. Так. Так. Так, раз. Так. О. Угу. Раз. І прямо з цими насіннячком воно дуже гостроту дає. Прямо з ним Так. так ми ставимо. Прямо так і Так. так. Що у нас ще? Чесночок лишився. Щас ми. Про аджику, да, там ще були коментарі про аджику, да? Питання були. Про Сіль, олія, сіль, олію. а ми ще й цукор додаємо. Так, так. Я вам зараз все розкажу. Да. Да. Я дала старовинний мамин рецепт. Кажи. Вибачте, ви пишете мені, що яблука не додаєте, цибулю не додаєте. Це ваше особисте вподобання. Дівчатка, я ж не буду нікого заставляти. У нас так, і ми готуємо це роками, ви розумієте? Це перевірений, смачний рецепт моєї мами. І цибуля обов'язково в аджику. А якщо ви вважаєте, там понаписали, що помідори паприка, ну робіть з помідорами з паприкою. Я собі уявляю. Що це за аджика, якщо два інгредієнти? Я собі уявляю цю аджику. Та мені смішно просто. Ну ладно, промовчу. Все, наклали. Тепер, що ми ще? Оце все, що у нас лишилось. Отак. Добавляємо. Да, наверх сюди просто отак ці от. зонтики, отак. Так, Саме ароматне оці зонтики. да, Який аромат. аромат. І поріж на шматочки. Отак, ножницями. Так, так. Да. Це такі будуть накривати. Ну, ти спочатку ж повинен залити розсолом, потім воно будеш... не буде заважати. Та потім будеш накладати. Нічого, воно не буде заважати. Потім будеш накладати. От. Я розказувала, друзі, навіть вам, що чесник – це антибіотик. Я вам Це ще в всі Єгипті... знають. Да, я ще в Єгипті вам розказувала, що чесник – це антибіотик. Природній. Скільки Ось там? вони, красунчики.
Наші бочкові помідорчики. Зараз будемо заливати розсіл. Переходимо, наповнили відра, ви бачили, все це було на ваших очах, в онлайн. Далі переходимо до етапу приготування розсолу. Чим заливати помідорчики наші. Так, ось наша сіль. Угу. Будь ласка, румунська сіль. Кам'яна. Кам'яна, да. Саре пентру муратурі. Називається сіль для консервування. Так, значить, згідно питання до пропорцій. Дивіться, на 10 літрів звичайної води береться півлітрова банка. Зараз я всю не буду писати, оцю ще насиплю. Та, що була в мене з огірочків лишилася сіль. О. Бачите? От така сіль. Ще трошки додати. О. Сіль без верхушки. Півлітрова банка на 10 літрів. На 10 літрів води. Висипаємо і перемішуємо до повного розчинення. Отак мішаємо, мішаємо, поки вона розчиниться. Все, сіль наша розчинилася у водичці. Починаємо заливати. Вже половину залили, бачите? 4 баночки вже майже заповнені. Все подробно показали, щоб не писали в коментарях, скільки солі, скільки чого, вже все показали. Ну, дівчата, хлоп'ята. Вже все показали. Все, і виходить, що це 10-літрова каструля. Так. Бачите, скільки там залишилося води? Угу. Ми сюди ще її. Тут уже все налито. Угу. Розсіл. Тут ще кришечки придавиться, і воно буде якраз повільніше. Угу. Так, А я зараз отак. повторю, дівчатка, у розсолі тільки сіль. Тільки сіль. Тільки все. сіль. І звичайна вода. Не варимо, не кип'ятимо, ніякого лаврового листочка, нічого. Якщо вам подобається, якась пряна, то можете зробити Так, прянощі, да? такі прянощі, але гарячим заливати не можна. Так. Хай воно вичахне. Бачите? Дивіться. Ровно 10 літрів. Ой, яка чорна. Ось подивіться. Це справжня кам'яна сіль. Так, закриваємо кришками. Кришечки помиті, дезінфіковані. Так. Так, все. Все Одна прижато. готова. Прижато і тут. І тут зараз буде. Дивіться, отак починаємо від себе. Я навіть показую, як його захлопувати треба, щоб воно щільненько було. Щільненько, Бачите? да. Дивіться, бачите отак. Із того ракурсу, із цього. Бачите? Все, захлопнулося. Все, захлопнулося. Все, готово. Показую, мені оцей ракурс подобається. Хопа, дівчата, як гарно, подивіться. А, тут ще є, бачите, ще є і Ну ручка. так, це, знаєш, краще не тягнути, бо Все. воно під вагою
Ні, краще, Коля, краще за оці ручки не братися. Так. Воно під вагою Так, може. перевіряємо. Все, закрито. Все, закрили. Далі, розказую. Почнеться бродіння. Бродіння дає укроп. Кріп. Так. Тому що, якщо господарки знають, то навіть коли кидати у борщ кріп, то його треба проварити хоча б хвилину. В кінці кидається кріп і чесник. Хвилину проварили, все, і тоді він не скисне. А якщо кинути свіжий кріп в каструлю з борщем, все, через 2 часа вона заграє. Да. Тому, бродіння буде. Тому свіжий кріп ми кидаємо тільки в тарілочку. Так точно. Ось. Почнеться бродіння, почнеться там, бурління тут. Розсіл почне там грати між собою, всі компоненти будуть з'єднуватися, аромати поєднуватися, передаватися помідорчикам запашним. Треба буде трошки приоткривати кришечку, отак піддівати, прикрити, щоб вийшли ці гази, повітря. Так. Час від часу, раз через день, через 2, хоча б раз. Коротше, заглядати до своїх помідорів. Так. Це ще ж не все. За ними треба ще ухажувати. Так, заглядати до помідорів, дівчата. Друзі, ось поставили огірки вам показати. Зараз Коля вам детальніше розкаже. Бачите рівень пінки який? Маленький. Скільки тут? 5 міліметрів. Значить, у нас було 7 отаких банок 6-літрових ось вони 7 огірків. Засолювали ми їх в суботу. Сьогодні понеділок. Коля, будь ласка, розкажи. Рубрика «Відповідь на коментарі». Дівчата писали, що попре піна, що ви будете робити? Будь ласка. Так, будь ласка. Що ви маєте на увазі піна? Піна – це коли починає бродити. Дивіться, бачите? Розсіл став такий мутний, мутненький. Трішечки мутний. І трошки поперла піна, пре. Бачите, як вона пре? Вона не пре, а вона присутня 5 мм. Я вже показала. Тиск. Це бродіння спричиняє тиск, те, що я казав. Да. Тому треба і в помідорах трошки відкривати час від часу. Так. От пройшло 2 дні, дивіться як. Бачите, дно надулося? Угу. Вона роздуває її. І тому рівень розсолу знизився. Так. Що для цього ми робимо? Раз там через день чи кожного дня отак трошки беремо, відкриваємо. Дивіться. Да. Так, відкриваємо. Відкрили. І трошки вийшло повітря. Бачите, як грають бульбашки? Покажи. Так. Бачите? Оце воно вже винне стає. Пахне розсолом смачним. Оце розсол пішов. О, дивіться, бачите? Да. Піна попре. Ось як вона пре, дівчата. Ось вона отак. І так треба кожну баночку. Так. Все. Так. Тепер дивіться, було питання про температуру, в якій потрібно це зберігати. Відступила піна, бачите, немає її. Все. Тут майже немає. Отак трошки привідкрити. О, бачите? Трішечки. Чуть-чуть. Да. Все, повітря виходить. І так на кожній. Трішки привідкриваєте, і воно виходить. Акивної піни немає, я в тому сенсі, що піна попре. Ні, дівчата, вона не попре. Ці баночки, баклажечки у нас стояли ці 2 дня при кімнатній температурі. Але у кого є можливість, у кого є там льох, погріб, чи як називається, зберігати, звичайно, краще там. При температурі прохолодній. Якщо у кого немає можливості, це не критично, не важливо, цей продукт не псується. Ми зберігаємо в себе на балконі, тому що там температура вже дозволяє. Вже прохолодні ночі і так далі. І він не псується. Що неможливо було б у липні? От ви пишете, ми робимо у липні. Дівчатка, робіть, ви, мабуть, консервацію робили. Так. А закваски робляться не у липні. У липні дуже високі температури повітря і на балконі ще жарко. Зараз у нас на балконі плюс 10, плюс 12. Це вночі. Температура буде знижуватися. У нас не південна сторона, на нашому балконі постійно прохолодно.
температура буде знижуватися, і в кінці вересня це буде вже взагалі комфортна температура для зберігання огірків. У нас умови дозволяють таке. Помідори також ми туди Так, поставили. у нас умови дозволяють, у нас нема погреба, але у нас є прохолодний балкон, дівчата. Так. І отак от ми спустили, подивіться, поспущено все вже. А ви казали, що попри піна. Ось воно Ось поспущено. і вся піна, бачите, Все. навіть не довтекло до... Тут взагалі нема нічого вже. все, Тут да. ще процеси тривають. Тут ось так. Тобто, бачите, да, дівчата? Оце так буде. І час, Коля, скільки разів, через скільки днів ми будемо... Через скільки бродіння десь буде, ще може днів 10, 2 тижні, все. І потім Так. все прекращається і огірки готові. Так, тепер скажи, як ви дістаєте з цих каністр це ще таке було питання. огірки? Так. І, хоча я в відео розказувала. Так, розказую, дивіться. Береться баночка з огірками. Отут робимо надріз Так. ножичком. І в отак. кругову. Прокол і в кругову. Трошки злили розсіл. Так. І отак кришечка, ото, як ото консервну банку, отак Так. відкрили Да. і достаєте, скільки вам потрібно. А для того, щоб вам було зручно далі їсти ці огірки, ми вже після того, як ми надрізали, зрізали, ми вже не зберігаємо тут. Це все виймаємо у баночку. Банку. 3-літрову баночку скляну, складаємо, розсолом цим заливаємо, і воно так зберігається Да. в холодильнику. І їмо. І їмо, звичайно. До тих пір, поки не з'їли. Да, да. Потім другу банку надрізали, Так, пересипали в скло, Так. з'їли. Все. Оце така методика, дівчата. 2 дні пройшло. Вони вже малосольні. Вони Видно вже по малосольні. По кольору видно. Тобто беремо картоплю, варимо, відварюємо, беремо малосольні зараз огірки і все, і чудово. І, до речі, уже з жовтня можна і робити олів'єшки, пожалуйста, власними огірками. Не треба бігати на базар і вичисляти. До речі, знаєте, що, дівчата, я помітила? Що на базарі перед Новим роком солені огірки коштують баснословні гроші. Кілограмчик. Солені огірочки перед Новим роком 120-150 гривень кілограм. Ну, у нас свої огірочки. Так. Ми не купуємо на базарі. Тепер які там ще питання? По аджиці будуть. Отже, зараз давай про аджику ще. Я покажу. Значить, дивіться. От в такій мисці, бачите, тут 10,5 літрів. Так. Алюмінієва миска. Там, до речі, були коментарі, ой, що ви в алюмінії, а ви знаєте, що в алюмінії тільки консервацію роблять. І сливи, і яблука, і варення. Знаєте чому? Тому що воно не підгора ніколи. Ніколи не підгорав у таких мисках. Дивіться, яка вона чистенька. Да. Бачите? Коля, алюміній окисляється при варці? Робіть в емаліровані, зробіть, попробуйте, чи аджику, чи варення сливове, зробіть. І ви побачите, ви викинете і каструлю тут. Коля, можна я вставлю? Значить, Вставляй. увага, дівчата. Значить, оце хто каже, що вариться не в алюмінієвій мисці, це я відразу бачу, що ви ніколи Да. не робили Таке може сказати той, варення. хто вообще, да, Або аджику. некомпетентний, так сказати. Тому що вариться саме в таких мисках. Саме в таких мисках. Воно не буде не пригорати, не окислюватись. І хто пише, що це ж алюміній, це що? Прямо вони здивовані. Це значить, дівчата, ви не готуєте. І якщо я показую на каналі, то, мабуть, я Яка правильно. погана отруйна аджика з алюмінію. Да, Подивіться, да. бачите? Чудово. Чудово. Все. Нічого не гра, нічого не бродить, бачите? Да. Далі розказую, було питання, ось така, 1,5-літрові, бачите, баночки? Да, да, Ну, ви да. бачили все. Да. Скільки у нас? Про Получився інгредієнти. 21 літр аджики. Так. Про інгредієнти. Єдине, що ми не сказали у відео, ми забули якось. Як то кажуть, лоханулись. Забули сказати про сіль. Давай кажи. Про сіль. Бо ми саме це опустили у аджиці. Так. Про сіль, дивіться, значить я кажу такі пропорції. Коли ото я накрутив аджики тієї, от в таку мисочку, 10,5 літрів сировини, Так. ото всіх там все, що ми крутили, на отаку миску, Так. я солі кидав, зараз я навіть покажу цю ложечку, зараз. Хто скаже, це столова, не столова, я думаю, що це десертна ложка, подивіться, це не столова, правда? Ну, Столова вона більша. Столово-десертна, так. От таких десертних ложок, без гірки, солі, я на таку миску 10,5 літрів кидав десь 5-6 ложок.
без горки, солі, цукру, за цукор кажу, цукру 8, 10, 12, там на смак. Насипали 8, покуштували. Не подобається, добавте цукру. Ще не подобається, ще пару ложок добавте цукру. Теж без горки, отаких 8-12 ложок. За олію питання було. Так, олія заливається в той момент, коли вже майже готова, там 5 хвилин до розливу в першу банку. 5 хвилин залишається, я наливаю олію. На таку миску 10,5 літрів сировини я наливаю 250 грам олії. Стакан 250 грам олії. Далі оцет. За оцет теж було питання. Оцету я наливаю таких 5-6 ложок. Теж. Ну, це десертна ложка, це не столова. На оцю миску. Оцет заливаю разом з олією. 6%. Бачите, який ми Не використовували? той білий 9%, то дуже різкий, він дуже вонючий. А Так. цей ні, тут запаху немає в ньому. Так. Він тільки дає кислинку. Ось виноградний, винний оцет. І оце, от скільки тут, я не знаю, може пів склянки чи скільки. Це в мене пішло цього оцету на 21 літр аджики. На 21 літр. Ну, тобто я кажу, на таку порцію на миску десь 5 ложок. Дівчатка, не переусердствуйте. І іменно такий оцет треба. Ще раз, на якому етапі заливаєш олію і оцет сюди? От воно вже... Після солі, цукру. Так. Після солі, цукру. Сілі, цукор десь всередині, коли воно кипить. Кипить уже. Кипить, Так. помішуєш всередині приготування сіль 5-6 отаких десертних ложок. Так. Без горки. Цукор від 8 до 12. Там будете куштувати, щоб вам сподобався Да, смак. так, Ну, остаточний смак тільки тоді буде, коли ви додавите олії. Ну, стакан там точно треба. Хтось може більш жирнішу любить. Ні. То більше лийте. Я налив 250. Олія з оцтом заливається майже в кінці приготування за 5 хвилин до розливу по банкам. Так. Значить, оцету наливаєте 5-6 ложок десертних, а олія 250 Так, грам. все. За 5 хвилин до розливання по банкам. Так. Вилили, мішаєте повністю, коли воно розчинилось рівномірно по всій масі, і потім починаєте заливати в стерилізовані банки. Да. В кінці приготування олія, оцет. Всередині приготування цукор, сіль. Молодець, Коля. Ще які питання будуть, будь ласка, з пишіть. задоволенням відповім. Так, рубрика. Уже все показав, да. Рубрика відповіді на коментарі наших чудових підписників і просто глядачів, які дивляться і чомусь не підписуються. Ми відповіли на ваші питання. Да. Ну що, дівчатка, користуйтеся. Дякуємо за перегляд. Підписка, лайк і коментар з тих глядачів, які до сих пір дивляться, але не підписуються. Ай-яй-яй. До побачення. Пока. Щасливо.